Центр Чернівців – одна з туристичних фірм, відкрито рекламує надання консультацій для видачі румунських паспортів. Ми свідомо пішли туди, аби дізнатися, чи вони просто роз'яснюють механізм отримання іншого громадянства, чи сприяють в отриманні подвійного. Менеджер турфірми ввічливо все розказали, і теоретично за 600 євро через рік я б могла стати громадянкою Румунії. Ну, коштує 600 євро. І роблять 8 місяців, рік максимум. Навіть те, що немає якихось родичів корінних румунів, які до 20-х років минулого століття проживали б на Буковині, не проблема. А хтось, наприклад, з батьків або бабуся у вас були там, хтось з румунським кимось? Не було? Не проблема, зроблять. Ми звернулися до Державного агентства України з питань туризму та курортів із офіційним запитом, чи ліцензія дозволяє надавати такі послуги. Нам відповіли, що статтею 17 закону про туризм ліцензуванню підлягає лише туроператорська діяльність. Ліцензійні умови чітко вказують, що туроператор не має права провадити інші види господарської діяльності, крім тієї, що зазначена законом України про туризм та цими ліцензійними умовами. Загалом Держкомтуризм зазначив, перевіряти турфірму може тільки за згодою Кабміну, інакше ні, бо нині діє мораторій. Правоохоронці ж на аналогічний запит відповіли, що до МВС України в Чернівецькій області заяв щодо незаконної діяльності турфірм, а саме надання послуг зі збору документів для виготовлення румунського паспорта, не надходило. Менше ніж через 2 місяці ця ж турфірма почала консультувати, як отримати ще й молдовський паспорт. Ціна – 450 євро, пакет документів аналогічний. Родство ваших там батьків, да, по одній лінії берете. Мами, тата, потім бабушки, і так що там, дедушки, одне таке дати. Якщо ви не знаєте тему, даємо в архів дані, де це взяти. Офіційно дається запити. Нам дали візитівку відповідальної за це людини. Чоловік каже, консультації законні, а те, що люди в подальшому не відмовляються від українського громадянства, утримавши румунське чи молдовське, не його проблема. Наша Україна, ну, громадянство не дозволяє для мене громадянство, тобто, ну, як, це їхні вже, наприклад, відмовлятися чи не відмовлятися, це їхні. Пан Денис по телефону зазначає, він взагалі працює не на турфірму і надає свої послуги окремо. Я якби провожу, це ж не турфірма проводить консультацію, ну, тобто, не працівники, вони можуть надати, наприклад, що я можу надати консультацію. Скажіть, будь ласка. Турфірма займається по своїм питанням. Турфірмі ж запевняють, Денис – їхня людина. У нас є людина, яка займається турмунськими паспортами. А, це не безпосередньо в турфірмі, да? Ні, це вона знає від нас. Турфірмі. Згідно із законом України про громадянство, беречи інше, від українського потрібно відмовитися. Проте чіткої системи контролю немає і відповідальності теж. Кримінальної відповідальності немає на даний час, адмінвідповідальності немає. Ну, навіть якщо виявить хтось, що є український паспорт, і румунський, там, чи угорський, ну, яке порушення? Немає такого порушення. Щоб його якось притягнути і сказати йому, що ви не маєте права, от вас зараз суд засудить до тої чи іншої статті. Конституція України, стаття, зокрема, 4, говорить про те, що в Україні існує тільки єдине громадянство, однак не варто вважати, що це є так, оскільки особа, яка, наприклад, набула громадянство іншої країни, вона не може автоматично втратити громадянство України. Це передує навіть тому, що між Україною та Європейським Союзом і з іншими країнами немає договору про обмін інформацією. Тобто наша країна не може фактично дізнатися про те, що особа набула громадянство іншої країни. Тобто це питання дуже таке широке і складна процедура. Тобто особа може втратити громадянство України лише за указом президента України щодо певної особи. Поки наші високі чини ніяк не можуть ухвалити якісь закони, які б врегулювали питання подвійного громадянства, турфірми начебто на законних підставах і далі консультують, як українцеві стати румуном чи молдованином. Після виходу сюжету в ефір турфірма зняла вивіски і нині переїхала з того офісу. Наталія Синюсик, Віталій Семенюк, Назар Волошинюк, телеканал Буковина.